У Запорізькій області розташовано 14 карантинних контрольно-пропускних пунктів. 7 з них в обласному центрі. Про це повідомив радник міського голови Запоріжжя Валерій Еделєв. У середу, 8 квітня, один з них вже почав діяти у тестовому режимі. Ми знаходимося у Шевченківському районі Запоріжжя, на в'їзді до міста. Тут простягається Донецьке шосе. Відсьогодні тут вже працює контрольно-пропускний пункт. На ньому працюють працівники Національної гвардії України, представники Головного управління Національної поліції області, патрульної поліції та Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Всього, за словами радника міського голови Запоріжжя, на кожному контрольно-пропускному пункті працюватимуть від 5 до 7 осіб. Поки перевірятимуть на відсутність температури, у випадку, якщо виявлять людину, у якої буде підозра на будь-яке захворювання, викликатиметься група лікарів, які визначатимуть за ознаками, наскільки це схоже на коронавірус. У випадку підозри на коронавірус далі діятимуть за протоколом, братимуть тести і у випадку виникнення у людини підтвердження цього діагнозу її скерують у заклад, де нададуть необхідну медичну допомогу. Є спеціальні термометри, які на відстані визначають температуру тіла людини. Це буде первинний огляд. Скоріш за все, це робитимуть працівники, яких визначать вже всередині посту, які мають такі навички і право таке робити. Це поліція, ДСНС мають таку можливість. Визначиться, хто це робитиме. Але основне завдання все-таки не в цьому. Основне завдання їх виконання пересунеться на той момент, коли буде оголошено повний локаут міста. Тобто місто закриють. Тоді, звісно, буде основне навантаження. Можливо, тоді будуть ще додаткові блокпости. Четвер, 9 година ранку. Працює контрольно-пропускний пункт і на одному з виїздів міста Запоріжжя у Комунарському районі. На цьому контрольно-пропускному пункті розташований намет. Трафік підвищений. Швидкісне обмеження для транспорту тут становить 20 км на годину. Нині тут у водіїв та пасажирів температуру ще не вимірюють. Для перевірки документів транспорт зупиняють вибірково. Також у зв'язку із визнанням Запоріжжя карантинною зоною запровадять певні обмеження щодо в'їзду до міста та виїзду з нього, каже Валерій Еделєв. Карантинна зона – це зона, де будуть обмежені можливості проїзду у цю зону транзитному транспорту і міському транспорту. У випадку, якщо захочуть виїхати з цієї зони або знову в'їхати, є певні правила. Є розпорядження керівника обласного штабу, котре наполягає на тому, щоб це проходило практично зі всіма, хто в'їжджає в цю карантинну зону. Якщо буде оголошено локаут, буде визначено схему руху. Наприклад, як зараз в місті оголошена форма пересування за наявності довідки. Так буде визначено, які необхідні документи для того, щоб виїхати з території міста чи в'їхати в нього. Якщо карантин, то людям, звісно, не обов'язково, якщо без діла, просто так їздити у гості один до одного. Тобто, якщо ви прописані, наприклад, десь у Дніпропетровській області, а їдете у Запорізьку і у вас немає там, як зараз випустили підприємства критичної інфраструктури перепустки на своїх працівників, то, можливо, у поліцейських і буде питання, чому ви їдете у місто Запоріжжя, для чого. Якщо ви їдете у лікарню і у вас є приписи до сімейного лікаря, якщо вас направили до лікарні, то ви їдете з цим направленням. То я думаю, вас на блокпосту пропустять без проблем. Нагадаємо, протокол про встановлення у місті контрольно-пропускних пунктів ухвалили 6 квітня на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Запорізької області. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.